Пріоритетом для евакуації в тилу залишаються діти. І саме заради них батьки наважуються на переїзд. Багато родин із дітьми зараз оселилися на Хмельниччині. Наша знімальна група побувала в одному з обласних шелтерів і розкаже, як переселенці там обживаються. Юлія Лязанкіна з Херсонщини на Дунайвеччину переїхала з родиною рік тому. Батьки і семеро дітей, яким від 2 до 20 років, оселилися у двох кімнатах гуртожитку. Тут Віола, тут Єва у нас спить, Наталка. Тут Денис спить, а тут Богдан іноді. А тут Богдан іноді. Та ні, нормально. Наталя теж багатодітна мати і теж із Херсонщини. Жінка та її 6 доньок у шелтері вже 3 місяці. Задоволені умовами, до того ж житло безкоштовне, а громада допомагає з продуктами та одягом. І тепло роблять нам, і воду, і ну, щоб було спокійніше жити, зі всіми умовами, все. Люди дуже стараються. Чечевиця, макарони, гречка, пшеничка, ріс, консерви. Ну, ще таке є, сахар. От. Хліб в магазини беремо. Найстарший з доньок Наталії 16. Юлія пригадує, як усією родиною жили у підвалі. В нас був свій підвал, то ми там спали. На початку 22-го року, коли почалась війна, ми там ховалися. У шелтері нині мешкає 30 дорослих та чимало дітей. Ми хочемо тут зробити таку паралельну і дитячу кімнату, оскільки у нас дуже багато діток, понад 20, у притулку проживає, треба свій простір теж мати. Малечі відвідує садочки, а старші діти навчаються у школах, а дорослі займаються господарством. Гуси, качури були, кури, півні наші. У цьому році плануємо, свинку може вийде завести. У Дунаєвецькій громаді готові прихистити ще зо 200 людей. Кидати дім важко, каже пані Юлія, але важливо бути у безпеці. Я б дуже не хотіла ті батьки, хто з дітьми там залишилися, щоб вони там сиділи. Я розумію, як це складно і лячно. Я б хотіла, щоб моя мати виїхала з племінниками, сестра з дітьми. На Хмельниччині нині мешкає понад 75 тисяч вимушено переміщених українців. Багатодітна родина, в яких проживає понад 2 тисячі дітей. А загалом близько 25 тисяч дітей, внутрішньо переміщених осіб, проживає на території нашої області. Люди продовжують евакуюватися із небезпечних місць. Тож кілька днів на тиждень волонтери та рятувальники зустрічають потяги із переселенцями. Марічка Золота, Філіп Гаврилюк, подробиці, телеканал «Інтер», єдині новини.